Так, і зараз розкажемо, як наш телеканал «Київ» теж долучився до допомоги херсонцям. Про це готова розповісти наша журналістка Олена Ровенчук. Олено, привіт. Що будемо передавати постраждалим херсонцям? Привіт, Ілоно. Ну, я хочу сказати, що наші колеги насправді дивовижні, як і всі українці, тому що від самого ранку сюди почали зносити цілу купу речей. Тут є ковдри, взуття, подушки, різноманітний одяг. Хтось ось навіть приніс для діток такого, дивіться, якого милу іграшку, такого ось плюшевого кролика. Також є надувний матрац. Його можна, це, до речі, досить така універсальна річ, тому що на ньому можна, його можна надути, і на ньому можна і лягти спати, і так само на ньому можна й плавати. Цю всю, весь цей збір речей організували наші співробітники. Одна з них – Ольга, режисер телеканалу «Київ». Привіт, Олю, я хочу, щоб ти розповіла. Я так розумію, ти зв'язалася з якимись волонтерами, які будуть передавати допомогу, і вони тобі повідомили, що саме потрібно. Так, от розкажи, будь ласка, більше. Так, я зв'язалася з Ганною, це волонтер. У мене кілька знайомих волонтерів, але Ганна найближчий вивіз організовує в цю суботу. І я не змогла залишитися байдужою, там спокійно спати. Я кинула кліч серед колег, серед знайомих. І дуже добре, що відгукнулися мої колеги, наші всі співробітники, насобирали все це. Наразі, щойно я дзвонила Ганні, питала в неї, чи будуть вони ще виїжджати, чи актуальний цей збір, щоб дати контакт в етері. Вона сказала, що да, але на дану хвилину вона плаче, у неї тільки що загинув там друг, і вона буквально не могла говорити, це трагедія. Треба допомагати людям, треба якомога більше збирати. Наразі Ганна сказала, що на даний час дуже потрібен мотор, тобто човен вони знайшли, а мотор ще шукають. Вони казали, що можуть взяти в оренду, чи я навіть якусь там заставу за нього запропонувати людям за цей мотор. І що мене здивувало, що навіть бутлі для води просили, ми їх назбирали. На зараз бутлів вистачить, і волонтери будуть десь близько до, щоб не перегружати машини, вони затаряться питною водою ближче до Херсону, до подій, і відвезуть навіть ось так воду. Дуже просять все для тварин, переноски, корми, речей більше для людей зібрали, а для тварин менше. І ще, що хотіла сказати, зараз з нової пошти можна відправити безкоштовно. Люди в соцмережах знають, там на фонд збирають. Але коли я зв'язалася з Ганною, з цим волонтером, і спитала в неї, вона каже, що вони, саме вони завтра везуть на самі віддалені точки. І вона каже, що наразі така ситуація, що все зібралося в одному місці, отам, куди всі присилають, і там вже перезбиток. А вони повезуть саме туди, по віддалених точках, тому звернутися треба до людей. Якщо можна, то краще віддавати волонтерам, які саме везуть. Вони повезуть туди, куди не довезуть звідси. Але якщо ніякої змоги нема знайти, куди віддати в руки волонтерам, то, звісно, на нову пошту відправляти хоча б так. Давайте будемо всі залучатися. Дякую, Олю. Дійсно, робимо дуже круту справу. Будемо допомагати разом. І, як от Оля говорить, дійсно, краще зв'язатися з волонтерами, тому що волонтери, коли ми тут на місці, краще з ними поговорити і через них передавати допомогу, тому що вони краще знають, що там потрібно людям. Наразі говориться про абсолютно все, що ви можете передати. Це засоби гігієни, це ті самі ковдри, це подушки, це одяг. Люди там дійсно опинилися в дуже складній ситуації, і вони потребують абсолютно багато чого. Також дуже незахищені тварини. І зараз я от дивилася по те, що будуть везти. Дуже багато просять корму і дуже багато просять переносок для тварин. Тому що коли рятують тварину, от, наприклад, із води, її дістають, вона дуже налякана, її потрібно одразу кудись от перемістити, куди заховати, щоб вона, не дай Бог, нікуди не втекла. Отож, давайте разом долучатися, давайте разом допомагати, тому що ми українці і разом ми сила. Дякую, колего. Так, дійсно, зараз треба нам всім гуртуватись.